Звітували про роботу виконання місцевого бюджету, затвердили створення комунальної установи «Місцева пожежна охорона». На розгляд 26-ї сесії Парафіївської селищної ради 8-го скликання виносилося 40 питань. Розпочали з фінансів. Обсяг доходів з місцевого бюджету у 2022 році – 66 мільйонів 333 тисячі. З них – загального фонду – 65 мільйонів 40 тисяч 300, спеціально – 1 мільйон 293 тисячі 100. Головний фінансист розповіла про надходження від обов'язкових платежів, трансфертів, неподаткові надходження. Їх загальний фонд – понад 65 мільйонів гривень. Спеціальний фонд – 1 мільйон 293 тисячі. Суттєві надходження до бюджету – від орендної плати. Катерина Куценко інформувала депутатів про видаткову частину бюджету. 37 мільйонів виділено освітній галузі, по більш як 4 мільйони – на медицину, благоустрій, соціальний захист, майже 3 мільйони потребувала культурна сфера. Залишок на рахунку на 1 січня 2023 року становив 3 мільйони 413 тисяч гривень. У 2022-му залишок дорівнював 1 мільйону 104 тисячам. Рішення про виконання бюджету парламентарі Парафіївської селищної ради, загалом депутатів 19, підтримали одноголосно. Галина Петруша, селищний голова, охарактеризувала діяльність виконавчих органів ради за звітний період. Злагоджена, відкрита робота депкорпусу, виконавчого комітету структурних підрозділів, апарату селищної ради дали позитивний результат. У 2022-му проведено 8 пленарних засідань сесії, розглянуто, затверджено 415 питань. Це дало можливість вирішити ряд важливих питань життєдіяльності громади, адже вторгнення РФ поставило значні проблеми перед громадою. Усі питання, які розглядалися на сесіях, в обов'язковому порядку були попередньо опрацьовані на засіданнях постійних комісій. Детальне вивчення всіх питань на засіданнях комісій дозволило в конструктивному руслі працювати виражено на пленарних засіданнях та приймати відповідні рішення. За рік роботи проведено 13 засідань виконавчого комітету, прийнято 208 рішень. У 2022-му селищною радою розглянуто 313 запитів, звернень. Найбільш чисельною групою питань, які порушували громадяни у своїх зверненнях, є проблеми, пов'язані із соціальним захистом населення, аграрною політикою і земельних відносин, надання одноразової матеріальної допомоги. При селищній раді створено і на сьогодні працює сучасний ЦНАП. Протягом 2022 року в відділі ЦНАП Парафіївської селищної ради було надано такі послуги: оформлення субсидій, оформлення допомог різного виду, пільги, звернення на різні види, зареєстрація осіб, зняття з реєстрації, якщо характеризувати по факту зареєстрованого населення по громаді, то на сьогоднішній день ми маємо 6655 чоловік. Також за звітний період проведено 30 засідань комісії з питань ТЕБ та надзвичайних ситуацій. На сьогодні діють ряд програм. Програма забезпечення пожежної безпеки на території Парафіївської територіальної громади. Це аж по 27-й рік. Із 21-го по 25-й працює програма створення і використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій техногенного і природного характеру та їхніх наслідків на території нашої громади. У 22-му році програма сприяння оборонній і мобілізаційній готовності Парафіївської селищної ради. Із 21 по 25 програма розвиток цивільного захисту Парафіївської територіальної громади. Інформувала очільниця Парафіївської тергромади про земельні відносини, про програми щодо поліпшення стану водних об'єктів, про паспортизацію водойм, річок. Належна увага у громаді соціальному захисту громадян, дітей, позбавлених батьківського піклування. На первинному обліку у служби у справах дітей тергромади перебуває 23 дитини. З них 7 дітей-сиріт, 16 дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі діти влаштовані до сімейних форм виховання, а саме 11 перебувають під опікою, піклуванням, 4 виховуються в прийомних сім'ях, 8 виховуються в дитячих будинках сімейного типу. Сім'ям постійно надається консультативна допомога. В пріоритеті Парафіївської тергромади забезпечення населення якісними медичними послугами. Медичну допомогу надають комунальне підприємство Парафіївський центр первинної медико-санітарної допомоги, 3 амбулаторії загальної практики сімейної медицини та 4 ФАПи. На сьогодні медична галузь потребує фахових молодих спеціалістів. Освітянська галузь Парафіївської ОТГ представлена 5 ліцеями, в яких навчається 607 дітей, 6 закладами дошкільної освіти.
освіти. В дитсадках виховується 150 дітей. У минулому навчальному році від початку повномасштабного вторгнення навчальні заклади функціонували дистанційно. На сьогодні три ліцеї потребують укриттів. Навчатися стаціонарно учні не мають можливості. Культурна галузь – це 7 будинків культури, публічна бібліотека, мистецька школа. Заклади здійснюють культурну освітню діяльність за різними напрямками. За цей період в рамках акції перезавантаження до Тростянецької бібліотеки філії від небайдужих громадян України надійшло 214 нових примірників книг. До Парафіївської селищної публічної бібліотеки від благодійників надійшло 57 примірників літератури. Я думаю, що це великий внесок як керівника публічної бібліотеки, так і в першу чергу бібліотекарів Тростянця і директора публічної бібліотеки у Парафіївці. Серед головного – відбудова Парафіївської громади після окупації. Це одна із тергромад на Прилуччині, яка постраждала чи не найбільше від російської агресії. На сьогодні тісно співпрацює з міжнародними громадськими організаціями, волонтерами, отримує гуманітарну допомогу. Працюючи однією злагодженою командою, у своїй діяльності ми з вами завжди намагалися бути справедливими і відкритими до людей. Усі питання, що безпосередньо торкалися захисту прав і свобод наших мешканців, впливали на стан соціально-економічного розвитку території громади, вирішувалися першочергово. Навіть при розгляді гострих питань ми з вами приймали правильні, іноді компромісні рішення. Ми зуміли об'єднатися на плідну діяльність, дослухатись один до одного, налагодити тісну співпрацю з обласною державною адміністрацією, районною державною військовою адміністрацією, більшістю керівників організацій, підприємств та установ. Вдячна усім, хто допомагав селищній раді практичними справами, своїм досвідом, конструктивними порадами. На сесії голови постійно діючих депутатських комісій, загалом їх діє 4, звітували про роботу у 2022-му. Акцентували увагу на соціально-економічному розвитку, розвитку промисловості, підприємництва у громаді, дотримання прав людини. Зупинилися на комунальних проблемах, проблемах містобудування, охорони навколишнього середовища. Про життя старостинських округів, завдання, основні напрямки роботи говорили старости сіл Іваниця, Тростянець. В ході сесії всі 19 депутатів одноголосно підтримали рішення про затвердження програми забезпечення пожежної безпеки Парафіївської селищної ради на 2023 та про створення комунальної установи «Місцева пожежна охорона». З місцевого бюджету виділено 2 мільйони гривень. Це, по-перше, і робочі місця, це і безпека, це і охорона наших людей від надзвичайних ситуацій, тому що відстань від Парафіївки і до Бережівки, до Тростянця 50 кілометрів, і поки доїде наша пожежна машина або із Ічні, то вже нічого буде там і зберігати. Тобто це найголовніше. Ну і відповідно ми беремо на плечі нашої громади утримання, але це утримання, воно найголовніше має – це життя наших людей. Одноголосно місцеві парламентарі виділили майже 50 тисяч гривень на цільову програму мобілізаційної підготовки місцевого значення та забезпечення заходів, пов'язаних із виконанням військового обов'язку громадян Парафіївської тергромади. На розгляд 40 питань прийняття відповідних рішень депутатам знадобилося близько 4 годин.